У центрі первинної медико-санітарної допомоги Біленківської сільради нині заготовлені 40 експрес-тестів на випадок, якщо у когось із жителів громади запідозрять коронавірус. Є у нас салфетки. У нас є одноразові серветки. Обробляємо палець, проколюємо його спеціальною піпеткою, забираємо 10 мл крові, заправляємо її в тест-систему. Потім додаємо 2 краплини буферу і протягом 10 хвилин очікуємо реакцію. Система працює майже як тест на вагітність. На період карантину у медзакладі введений режим віддалених консультацій. Сімейні лікарі спілкуються з пацієнтами у телефонному режимі. До вузьких спеціалістів намагаються їх не направляти. Загалом 7 тисяч пацієнтів із 9 сіл громади обслуговує 4 сімейних лікаря первинки, повідомила головна лікарка медзакладу Людмила Санакоєва. Сімейним врачам хворі дозвонюються за телефоном корпоративним, він вивішений на всіх дверях, в реєстратурі, на ФАПах. Можна зв'язатися зі своїм сімейним лікарем, який дасть пораду, як себе поводити в тій чи іншій ситуації. Якщо треба звернутися до лікарні, до нашого центру, хворі приходять, отримують на вході медичну маску, обробляють руки дезінфіцюючим розчином і заходять у кабінет номер 6, де їм вимірюють температуру як контактним, так і безконтактним термометрами. І сімейний лікар вирішує, надає консультацію хворому, направляє, якщо треба, на аналізи. Працює у нас лабораторія, працює у нас рентген-кабінет. Якщо необхідні ці обстеження, хворий все це отримує. Кожен сімейний лікар первинки працює за індивідуальним графіком. Попри карантин, виїжджає до інших сіл, обслуговує тамтешніх жителів у ФАПах та Мар'ївській амбулаторії, де немає сімейного лікаря. Лікарі ведуть там прийом, консультують хворих, надають їм направлення на консультації до вузьких спеціалістів, виписують рецепти по програмі «Доступні ліки» і інші рецепти, які необхідні для лікування хронічних хворих, які не можуть доїхати до нас Біленьких. Під час карантину загострилась проблема з пацієнтами, котрі своєчасно не уклали угоду з сімейними лікарями. Вони звертаються до медиків по допомогу і отримують її. Ці послуги зазвичай робляться на безоплатній основі, каже Олексій Кондрашов. Тому, на його думку, перш ніж впроваджувати другий і третій етап медичної реформи, треба вдосконалити перший, адже велика кількість жителів Біленьківської громади ще не підписала декларації з сімейними лікарями. Врачи первого уровня, они как бы в зарплате выиграли. Лікарі першого рівня у зарплаті виграли, а чи виграли наші пацієнти? Тих, хто уклав із нами угоду, ми обслуговуємо. А з тими, хто не уклав, залишилось багато питань. Вони на нас не підписані, але приходять до нас по допомогу, хоча грошей за них ми не отримуємо. І зараз під час карантину всі вони під нашим доглядом. За всіх відповідаємо. Крім того, всі, хто прибув до громади, контролюємо. Вони держать їх на телефонній зв'язку. Лікарі тримають їх на телефонному зв'язку, перевіряють температуру, тобто організовують самоізоляцію. Ми зв'язувалися з Національною службою здоров'я України. Там обіцяли, що за незадекларованих нам заплатять гроші за так званим червоним списком. Значно менше, ніж за тих, хто уклав із нами угоду. Називали суму 240-120 гривень, але ніяких грошей за цих пацієнтів нам не заплатили. Звичайно, ми всіх обслуговуємо, але хотілося б більше чіткої позиції з боку центральних органів. 13 квітня до Центру первинної медико-санітарної допомоги надійшла нова партія експрес-тестів від обласного департаменту охорони здоров'я. Загалом 80 наборів. Ольга Ларіонова, новини на Суспільному, Запоріжжя.